Однозначно відмінні від попередніх. Цьогорічні вибори проходять в період пандемії. Вхід на дільниці лише в масках із власною ручкою, аби мінімізувати ризик поширення COVID-19. Перед входом усім роблять температурний скринінг. Навіть якщо у когось підвищена температура, проголосувати виборець має право. Для таких осіб на дільниці облаштували спеціальну кабінку. Зі слів голови комісії, до усіх цьогорічних вимог люди поставились з розумінням. Члени нашої дільниці були поінформовані, поінструктовані, проводилася робота з ними щодо їх обов'язків. Тому ми готові приймати виборців, а виборці, в свою чергу, знають, що вони мають мати індивідуальні засоби захисту, ручки, документи. І однозначно наш один член ДВК обов'язково робить температурний скринінг. На даний момент не було зауважень щодо наших дій і обов'язків. Усі виборці отримують по 4 бюлетені. Перед видачею члени ДВК інформують щодо можливості помилок. Єдине, що ми зауважуємо, що якщо виборець неправильно зробив помітку, то ми можемо йому надати ще раз право замінити бюлетень. Станом на 9-ту годину проголосувало більше 40 осіб. Люди кажуть, що попри кількість бюлетенів та кандидатів, зорієнтувалися у всьому досить легко. Ну, то треба було підготуватися, вивчити, хоча це перший раз така складна досить система. Боюся, що старші люди плутатися будуть. Ні, мені було не складно. Я подумала вдома, за кого я буду голосувати, і проголосувала, щоб нам краще було. По крайній мірі, пенсію не відібрали. Загалом, станом на 10:30 ситуація на дільницях досить спокійна.